кримінального провадження відносно Гончарова, Луценка, Андрєєва, Авдоніна. Судове засідання з'явилися захисники, всі захисники з'явилися, обвинувачення доставлені, з'явилися потерпілі, крім кого Алішанідзе надала заяву без її участі проводити. Склад суду не змінився. Будь ласка, ми встановили в минулому судовому засіданні порядок дослідження доказів. Прокурор, вам слово. Ми затрималися на 33 хвилини. У нас є час до 13 години. Будь ласка. Так, очевидно, прошу вручити наступні письмові докази, які були зібрані під час досудового розслідування. Ви у нас не свідки там потерпіли, да? Так, молодець. Сам витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань з номером 120-21-62-38-4-0218, де зазначені злочини. Далі, рапорт поліції про те, що 27.04.22 отримано заяву від 27.04.2022 про те, що було скоєно розбійний напад в Відьохлівському районі на смертевого Кадолинська вулиця Центральна, будинок 171, заявник Гергель. Далі заява Гергеля Івана Олексійовича про те, що він просить прийняти міри до встановлених трьох осіб, які здійснили на нього розбійний напад 27 квітня 2022 року. Далі заява Гергеля Івана Олексійовича про те, що не заперечує, що працівники поліції провели огляд його домоводіння за адресою Великодолинська, вулиця Центральна, 171. Далі йде огляд місця подій 27 квітня 2022 року, де було оглянуто приміщення Гергеля, де було скоєно розбійний напад. Далі ухвала слідчого судді Відьопільського районного суду від 27 квітня про накладення решти на майно, яке було вилучено під час огляду місця події. Це саме полімерна стяжка чорного кольору з маркуванням 12, полімерна стяжка чорного кольору за маркуванням 11, це невиречений білого кольору в приміщенні номер 3, фрагмент сліду низу взуття людини, тюль з приміщення номер 4, 3 сліди матеріалу з поверхнього скла вікна та 3 сліди пальців рук. Далі висновок експерта номер 33, це щодо тяжкості тілесних ушкоджень Гергелю, відповідно до якого забійна рана лівої гомілки спричинила за собою розвал здоров'я терміном понад 6 днів, але не більше 21 дня, і за цим критерієм відноситься до легких тілесних ушкоджень, що спричинили короткочасний розвал здоров'я. Далі огляд місця події також за адресою, де проживав потерпілий Гергель, це від 28.04.2022 року. Це повторний огляд місця події, під час якого було виявлено налобний фонарик та недопалки від цигарок. Далі йде постанова про визначення та долучення до матеріалів кримінального провадження речових доказів від 29.04.2022, де було долучено два недопалки від цигарок «Маршал» та ліхтарик червоного пера. Далі висновок судово-молекулярної генетичної експертизи від 28.06.2022, відповідно до якого було виявлено на налобному ліхтарику було виявлено клітини з ядрами для встановлення їх генетичних ознак. Це про здачу на зберігання до камери речових доказів. Це ліхтарика та двох недопалків від цигарок. Далі висновок судово-молекулярної генетичної експертизи від 5 січня 2023 року, відповідно до якого генетичні ознаки клітини з ядрами, що домінуються розмішаних генетичних ознак на полімерній стяжці, збігаються між собою та не збігаються з генетичними ознаками зразка крові потерпілого Гергеля. Наступний висновок судово-молекулярної генетичної експертизи від 27 грудня 2022 року, відповідно до якого домінуючі генетичні ознаки клітин з ядрами, виявлених на полімерній стяжці,
збігаються з генетичними ознаками кавбіди потерпілого Гергель. Ну, це фактично це висновок підтверджує те, що Гергель було нанесено вказані тілесні ушкодження та були застосовані ці стяжки для нього. Далі, це йде протокол проведення слідчого експерименту від 15.09.2022 року за участю підозрюваного Авдоніна. Сам протокол був зафіксований на флеш-носії. Вінкарус також долучає до матеріалу провадження. Далі протокол огляду документа від 23.03.2023. Це саме оглядався вище вказаний оптичний носій, на якому зафіксований слідчий експеримент з Авдоніном. І була роздруківка стенограма показів Авдоніна, в тому числі щодо епізоду відносно Гергеля. Далі йде постанова про відібрання біологічних зразків від 2 вересня 2022 року. Це було постановлено відібрати біологічні зразки букальною епітелією у підозрюваного Гергеля. Далі протокол від 5.09.2022 року. Це про відібрання біологічних зразків для експертизи у підозрюваного Гергеля. Судово-біологічної експертизи, відповідно до якої встановлені були генетичні ознаки зразків букального епітелію підозрюваного Гаусу, Авдоніна, Луценка, Андрєєва та Гончарова та потерпілої Алішинідзе. Далі висновок експерта від 8.02.2023, це за результатами проведення судової біологічної експертизи. Відповідно до вказаного висновку експертизи. От какого числа? Експертиза від 8.02.2023 року. Відповідно до висновку вказаного експертизи, генетичні ознаки клітини з ядрами, що було виявлено на лобному ліхтарику, є змішаними та можуть бути придатними для ідентифікації лише за домінуючим ДНК профілом. При цьому було встановлено, що генетичні ознаки клітин з ядрами, що домінують в суміші генетичних ознак, виявлених на лобному ліхтарику, збігаються з генетичними ознаками зразка букальної епітелію підозрюваного Андрєєва. Далі висновок експерта від 14.04.2023, це за результатами проведення судово-психологічної експертизи, проведеної кримінального провадження в цьому. Відповідно до висновків вказаної експертизи, це проводилася психологічна експертиза щодо слідчого експерименту, який проводився з Авдоніним. Відповідно до вказаного висновку експерта, у поведінці підозрюваного Авдоніна наявні психологічні особливості, що властиві для самостійного висвітлення подій, під час проведення його за участю слідчого експерименту 15.09.2022 та у відеозаписах проведення слідчого експерименту 15.09.2022 за участі Авдоніна, ознак здійснення на нього психологічного впливу з боку осіб, які брали участь у проведенні слідчого експерименту 15.09.2022 не виявлено. Слідчий експеримент був по епізоду з Гергелем, да? Так? Так. Також я прошу дослідити оптичні носії, на якому зафіксовано цей слідчий експеримент. Це все, що стосується епізоду Гергеля окремо. Оптичні носії. Це флеш-носій NETAC MicroCD 32 ГБ, на якому наявні відеофайли формату MTC,
всі датовані 15 вересня 2022 року з відповідними назвами від 5:00 до 4:07. Гершун старший слідчий запаковував. Нож ніхто з собою не приймав? Є нож? Добре. Картридер потрібен. Мод, щоб був наступне судове засідання з картридером. У нас також немає картридера, ми не знаємо. Зараз ну, може, у співробітників поліції візьмете. Ми тоді на наступне судове засідання дослідимо цей. Подивимося. Будь ласка, вчасно, намагайтеся вчасно приходити, бо ми сьогодні вже дослідили більше. Це ми дослідимо значить, тоді відеозапис і наступний епізод також давайте тоді так. Матеріали по наступному епізоду. Добре. Все, зараз у зв'язку з тим, що ми не маємо можливості фізично дослідити цей насій. На сьогодні немає у вас більше матеріалів? Немає, це все, що по цьому і прошу, так? Добре, тоді у нас наступна дата судового засідання є. 15-12. Будь ласка, я попрошу всіх не запізнюватися, будь ласка. Щоб ми встигли, щоб не було такого, що ми сьогодні 34 хвилини просто змарнували. І продовжуємо на судовий розгляд 15-го. Просто, смотри, тебе я...